цієї гідності люди відчули внутрішньо, що їм повернулося таке почуття, як національна гордість, яку нам довший час забирали. Люди внутрішньо відчули, що вони можуть і повинні виходити на вулицю для того, щоб захищати свої права і майбутнє своїх дітей. Люди відчули, що є таке розуміння і поняття, як національна гідність. Тому те, що зараз відбувається, це вже і є революція гідності. Дякую, якщо є питання, то відповідь. Я задавав запитання вашому попередньому виступаючому. І ви що торкнулися теми конституційного перевороту. Я хочу вам сказати, а Сергій Щетинін вас... Журналіст? Ні, я правозахисник. Для журналістів прес-конференція. Я зараз, шановний правозахисник, з вами зараз відійду, ми спілкуємося, поговоримо. Добре? Дякую. Ні, нам нічого далі не відомо, ми користуємося тільки тим, що засоби масової інформації нас повідомили. Очевидно, що влада була зацікавлена запустити цю інформацію в пресу, можливо, в тому числі для того, щоб залякати нас і зупинити якісь наші дії і, скажімо, розбити наші плани. Тобто ми наразі не маємо підтвердження, це лише є, скажімо так, емоційна реакція. Емоційно-практична реакція на ці повідомлення, які появилися в пресі. Андрій Дмитро, чи проводиться позиція фізпроводу в регіонах стосовно проводжання людей і заявки на бюджет, і є така інформація, наприклад, і деякі проблеми в різних мереннях, в різних діалогах. Чи проводиться якась робота, і знову ж таки, чи проводиться робота з самими депутатами, стосовно прийняття резолюції, на підтримку, на даному Київ, я не розумію до питання, чи проводиться робота, і Так. Я можу сказати, що на Західній Україні, там, де в нас є опозиційна більшість, ви знаєте, ми розпочали процес проведення сесій обласних, районних, міських рад, на яких ми оголошуємо недовіру представникам влади, так само, як це за прикладом Тернопільської обласної ради, ухвалюємо рішення про перебрання повноважень адміністрації Януковича і формування виконкомів, а також ми ставимо публічні вимоги до членів фракції партії регіонів, зокрема в тих областях, про те, що вони наразі добровільно залишали партію регіонів, каються перед людьми, тому що якщо вони залишаються членами фракції партії регіонів, значить вони автоматично беруть на себе відповідальність за ті злочини, які чинить влада протягом останнього часу. Те, що влада собі зараз дозволяє, наприклад, в інформаційному просторі, включити деякі зараз провладні канали, там таку маячню і брехню показують, що просто волосся п'яне. Вони розуміють, що ситуація, яка розвивається в Україні, вона для них є продаж на інформаційному плані, це більше роль інтернету, і зараз дуже великий. Вони програли в нас оцей перший етап інформаційної війни. І саме тому вони зараз заставляють власників каналів, щоб інформація на Майдані, якщо не демонструвалася, то щоб вона демонструвалася в дозованому вигляді, ну і крім того, спокоюють цю інформацію. Звісно, що відповідний вплив на їхніх депутатів ми чинити вимог, щоб вони припинили оцей тиск на бюджет. Інша справа, що для нас дуже важливо, щоб люди не боялися. Ми ніколи не зможемо захистити людей, наприклад, з бюджетністю з великої України, якщо вони, в свою чергу, не будуть до нас звертатися. Наприклад, є звернення, от нас тиснуть, нас заставляють. Ми кажемо, ви можете офіційно це публічно підтвердити? Ні, я боюся втратити до роботи, ми тоді вирішимо. Розумієте? Тобто тоді, якщо людина боїться, тоді сенсу немає, тому що вони зразу звинуватять нас в партнії неправди. Ми закликаємо усіх людей доброї волі, які сьогодні волею долі є під владою Януковича, і щодо них чиниться тиск.